Обережно, сексизм! В Україні врешті заборонили рекламу, за яку соромно. Тепер напівоголене жіноче та чоловіче тіло у недоречному контексті поза законом. Коли в рекламі використовуються натяки на сексуальні стосунки, але при цьому вони ніяк не пов'язані із товаром, який рекламується. Ну, наприклад, дівчина в спідній білизні, в купальнику, зображена на рекламі піноблоків або послуги страхування, нерухомості і так далі. Здебільшого рекламодавці використовують жіноче тіло, аби привернути увагу до свого товару, навіть не розуміючи, що такими діями нав'язують суспільству певні стереотипи. Сексизм – це коли стать якось наділяють певними властивостями, які ніби не притаманні іншій. Тобто, якщо ти жінка, то ти там змушена щось робити, то тебе якісь особливості, ти обов'язково маєш бути гарна, обов'язково маєш підтягнуту фігуру мати і все в такому дусі. Типічне, ти ж мужик, ти должен. Бувало, коли казали, ти ж баба, що ти там можеш? Не потрібно доводити, там, якої ти статі, якщо ти хороший фахівець. Сексизм – це ціла система стереотипів, положень та культурних традицій, за якими представники однієї статі мають перевагу над іншими. В Україні ж здебільшого чоловіки мають таку перевагу над жінками. Із сексизмом стикаються чи не у кожній сфері. Гучними скандалами відзначаються і топ-політики. У січні 2011-го тоді ще чинний гарант, а потім вже президент-утікач Віктор Янукович некоректно висловився про жінок у Давосі. Перед іноземними лідерами Янукович заявив, що чудовою приманкою для туристів буде краса роздягнених українських жінок. Почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки. Побачити таку красу – це чудово. Своєю заявою він прирівняв українок до об'єктів, якими можна полюбуватися як експонатами. Торік у червні мережу сколихнув сексистський скандал із участю голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії і його заступника Олександра Корнієнка. На оприлюдненому відео депутати нібито обговорюють свою колегу з фракції, а також вживають означення, які можна розцінити як сексистські та непристойні. Що баба робоча взагалі? Згодом Корнієнко визнав факт сексизму та перепросив. Форму для свого захоплення, для вираження свого захоплення я обрав не дуже доречну, місцями неоднозначну, а місцями просто образливу, таку, яка дійсно може сприйматися як сексизм. У зашкварі відзначився і депутат Верховної Ради Олександр Дубінський. Ще до початку роботи у парламенті. Тоді він оприлюднив у мережі фото із підписом «Вибираємо помічниць, прошу нижче, ніж 175 сантиметрів, не турбувати». Після звинувачень у сексизмі він вибачення не попросив, а сказав, що це жарт, і ті, хто його не зрозумів, не мають почуття гумору. Нещодавно у прямому ефірі одного з телеканалів виникла суперечка між спікером делегації тристоронньої контактної групи Олексієм Орестовичем та народною депутаткою від партії ЄС Іриною Геращенко. Ви ж до рівня жіночої общаги допустились, розумієте, да? В цьому, петушний такий. Мені би хотілося, щоб на жіночу общагу відреагувала віце-прем'єр з євроінтеграції і дала потім, можливо, в кулуарах характеристики вашим колегам щодо відвертого хамства і сексизму. Геращенко зазначила, що це негідний рівень комунікації найвищої інституції держави. Лави найбільших сексистів поповнив і президент України Володимир Зеленський. Хай жінка перш, все правильно. Та почекайте, ну ж сказали, жінка перш. Ви ж людина серйозна. Це було торік у лютому на Всеукраїнській нараді працівників вугільної галузі України. Відео інциденту швиденько видалили з просторів інтернету. Втім, це не перший ляп гаранта. Перед цим у червні у Парижі він назвав українських жінок брендом України. Тож законопроект, який ухвалила Верховна Рада щодо реклами, є одним зі способів боротьби із сексизмом. Адже експерти кажуть, це явище є шкідливим та впливає на самооцінку і ментальне здоров'я. Ці всі штуки, вони дуже сильно впливають на нашу свідомість, навіть якщо ми себе вважаємо захищеними від цього інформаційного
шуму і від цього інформаційного сміття. Якщо ж ви побачили у рекламі ознаки сексизму, слід зафіксувати її, сфотографувати та запам'ятати адресу і звернутися з цим до Держпродспоживслужби. Якщо ж це справді порушення, рекламодавець заплатить штраф та прибере її. В цьому законі є поняття, так, що таке дискримінація, що таке дискримінація за статевою ознакою. І насправді це все мова йде про оціночне судження. Тобто немає якоїсь такої чіткової там лінійки чи якоїсь іншого мірила, яке може сказати, що це є дискримінація, а це ні. За сороміцьку рекламу закон передбачає штраф у 10 мінімальних зарплат, тобто близько 60 тисяч гривень. Віра Лабич, підсумки наживо, телеканал НТА. Головні новини Західної України. Підсумки наживо. Усе, що потрібно знати про події тижня, про політичне закулісся, економічні прогнози, журналістські експерименти та резонансні гості. Особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА. Щоп'ятниці о 19:00.